прес-центрі патрульної поліції повідомили, що на 11 грудня було отримано 30 автомобілів техстанцій для проведення належного контролю технічного стану транспортних засобів, а на 23 грудня патрульна поліція повідомила про 30 нових автомобілів лабораторій, що призначені для контролю за дотриманням правил, норм і стандартів утримання автомобільних доріг і вулиць. Тепер трохи детальніше. Спочатку про автомобілі техстанцій. Так, вони призначені для перевірки технічного стану автомобілів. Зазначається, що це буде контроль технічного стану транспорту, що підлягає обов'язковому технічному контролю, наприклад, автобусів, комерційного транспорту чи транспорту, що перевозить вантажі. Однак підкреслюється, що контроль буде проводитись в місцях, де це не заборонено правилами дорожнього руху. Відзначають, що час на проведення такої перевірки не перевищуватиме 20 хвилин. Для перевірки в автомобілі техстанції є в наявності всі необхідні прилади, що сертифіковані та пройшли перевірку. За допомогою таких пристроїв патрульні поліцейські вимірюватимуть в автомобілях сумарний люфт рульового управління, параметри світла фар, вміст димності у відпрацьованих газах, дизельних або газодизельних двигунах, вміст оксиду вуглецю та вуглеводнів у відпрацьованих газах автомобілів, що працюють на бензині або газовому паливі, залишкову висоту малюнку протектора шин, світлопропускання скла, шумороботи транспортних засобів. Тепер докладніше про автомобілі лабораторії. Призначені вони для контролю за дотриманням правил, норм і стандартів утримання автомобільних доріг і вулиць з метою запобігання аварій на дорогах. Звісно, що такі перевірки будуть проводитися за допомогою спеціальних інструментів вимірювання, що виготовлені за європейськими стандартами. З їхньою допомогою будуть перевіряти рівність проїзної частини, коефіцієнт щеплення, ухили проїзної частини, світлоповертальну спроможність дорожньої розмітки, освітленість і яскравість дорожнього покриття та дорожніх знаків, відповідність технічного стану дорожніх знаків вимогам ДСТУ. Працюватимуть на таких нових машинах патрульні поліцейські, які пройдуть спеціальну підготовку. По кожному приладу поліцейський матиме знання щодо його використання. Такі машини будуть розподілені на усі регіони України. Відзначається, що автомобілі техстанції та автомобілі лабораторії закуплені згідно замовлення Департаменту патрульної поліції, а закуплені вони Державним агентством інфраструктурних проєктів в рамках державної програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху. А на цьому все. Пишіть коментарі до відео, підписуйтесь на канал, якщо не підписались, та діліться цим відео.